Тиждень тому ми іронізували з обличчя Такера Карлсона, який вислуховував псевдоісторичну маячню Путіна, і жартували, що нарешті він зустрів когось більш божевільного, ніж він сам. Цього тижня український Фейсбук Карлсона ледь не в друзі України записав, коли той сказав, що путінська денацифікація – це одна з найтупіших речей, які він коли-небудь чув. I thought it was one of the dumbest things I'd ever heard. I didn't understand what it meant. Denazification? Чим дещо зіпсував атмосферу у мавзолеї. Така от підступна американська журналістика чи політика. Вітаю, друзі, я Олена Трибошна, це канал «Є питання» про підступну і мінливу американську політику сьогодні і буде з Олександром Мотилем, професором політології американського Радгерського університету. Про непередбачуваність американців сьогодні будемо говорити, зокрема, Дональда Трампа, який, як показали американські опитування цього тижня, випереджає Джозефа Байдена в передвиборчій гонці в 7 ключових штатах. Не забудьте підписатись, нагадую, на її питання і поставити вподобайку, і задонатити на підрозділ БПЛА, який ми підтримуємо. Посилання в описі, там же посилання на кумедний наш мерч на маркетплейсі Каста, 40% від вартості якого ми з Кастою теж передаємо військовим. Всі посилання в описі. Олександр Мотиль про результати останніх спроб американців домовитись щодо зброї нам і про перспективу для нас, для Європи і для кремлівських карликів побачити восени штати, які очолив Дональд Трамп. Вітаю вас, пане Олександре. Вже майже півроку прийшло, як Україна перебуває фактично в заручниках у Сполучених Штатах з точки зору того, що зброї не вистачає і немає. Цього тижня Білий Дім знову вдався до спроб домовитися з республіканцями, щоб проголосувати за цей пакет допомоги. Як вам здається, чи змінюється щось, чи можливо, в принципі, цей політичний розкол подолати? В принципі, так. Але, знаєте, в принципі, це, здається, найбільший універмаг в Москві. Те все можна купити, знаєте, цей жарт. Справа є така, що республіканці, а навіть не так, тут навіть не йде так мова про республіканців, бо, в принципі, якби завтра відбулося голосування в Палаті репрезентантів, представників, то більшість би проголосили за пакет, в Сенаті вже проголосили за. Вже таким чином, єдина перешкода – це спікер палати репрезентантів, цей Майк Джонсон. А він наполягає на тому, що має бути перш за все щось зроблено про кордон з Мексикою. Ну, це все просто є гра до великої міри, бо він кілька тижнів тому запропонували демократи пакет, який вони мали узгоднили навіть з кількома республіканськими сенаторами. Все ніби в порядку, а він все-таки відмовив, і республіканці це відкинули. Тут є така проблема. З однієї сторони, він є маріонеткою самого Трампа, а Трамп володіє над республіканською партією. Він їх перейде від перемоги до перемоги в праймеріз. Він, мабуть, ну, це майже на 100% запевнено, що він буде кандидатом республіканців. Помірковані республіканці його бояться, бо знають, що якщо він притисне, то вони можуть, їх можуть просто вигнати, програють вибори. А тим більше Майк Джонсон. Джонсон – то є така собі досить пересічна фігура. Особливим політиком він ніколи не був. І він знає дуже добре, що якщо він піде проти Трампа, а тим більше, а і рівночасно проти його республіканців, це для нього буде біда. А Трамп і республіканці тримаються, вони з теперішньої позиції тримаються, бо вони хочуть якнайбільше пошкодити самому Байденові. Вони знають, що якщо буде ситуація погіршена в Україні, вони зможуть скинути всю вину на Байдена, сказавши, що ми були готові все робити, ми були готові все підписати, просто що він не був готовий захистити наші кордони і так далі. А рівночасно вони не хочуть погодитися на якийсь пакет щодо самих кордонів з Мексикою, бо тоді Байден зможе сказати виборцям, то дивіться, я цю справу розв'язав, а не республіканці. Отже, тут є така жахлива війна, боротьба,
вона нікому не на користь, ну, значить, тільки республіканцям на користь, а тим більше самому Трампові. Україні, звичайно, це не на користь, Європі це не на користь, ну і, звичайно, Путіну. Але є надія, я тому не аж такий зовсім песимістичний, як, можливо, здавалося б від моїх коментів. А саме чому? Республіканець один, я вже забув, як його звати, в палаті представників, розпочав іншу процедуру, щоб обійти спікера і подати до голосування цей пакет. Він має отримати, це свого роду, воно якось має назву петиція якась, йому треба отримати за 210 підписів, що, в принципі, можливо, якби більшість, ну, якби всі демократи і, скажімо, навіть меншість республіканців таке підписали, то вони могли би тоді запобігти цьому спікерові, і це прийшло би до голосування. Така процедура триває принаймні якийсь місяць, але в цього республіканця є надія, що сам факт розпочаткування такої процедури вже виконає певен, так би сказати, моральний і політичний тиск на самого Джонсона, який, звичайно, такого не хоче, бо тоді його авторитет спадає, бо таким чином палата заявляє, що вона є фактично незалежна від його авторитету. Якщо є на це надія, рівночасно є надія, що тиск, а він є до сих пір досить такий надзвичайно сильний, європейці тиснуть, Зеленський, багато американців, Сенат, до речі, навіть і багато республіканців в палаті представників, публічна опінія, всі є за тим, щоб надати Україні цю допомогу. І скоріше чи пізніше вони піддадуться. В минулому завжди республіканці шантажували, значить, ці радикали. Як самі знаєте, кілька разів за останні 10, 15, 20 років навіть перестав функціонувати уряд, бо не було коштів на бюджет. Це потривало тиждень, два, інколи два місяці, і завжди було республіканцям на некористь, бо це просто всім шкодило. Всім йшло шалено на нерви. І подібний може бути тут ефект. Але це може потривати місяць, це може потривати два, може три. А як знаєте, Україні зброя потрібна тепер. В тому-то і справа, що це може тривати і місяць, а може і взагалі ніколи так і не відбутись. Я так розумію з того, що як це все відбувається теоретично. Взагалі, в Америці хтось обговорює оту думку, що якщо Сполучені Штати відмовляться від підтримки України, від допомоги Україні, і якщо це закінчиться тим, не дай Бог, що Україна програє, чи що це може стати для Сполучених Штатів повторенням тієї там принизливої ситуації, коли вони виходили з Афганістану. З Афганістану, да. Я маю на увазі принизливе в очах світу. Якщо відбудеться повторення того, фактично, що Сполучені Штати фактично програють війну, в якій вони підтримували Україну, яку теоретично з їх підтримкою можна було виграти. Чи думає там хтось про це, чи це буде сприйматися, наприклад, в разі перемоги Трампа виключно як програш особистий Байдена, а не як програш Америки? Я би сказав, більшість аналітиків, професорів, журналістів тощо, представників ЗМІ, вони точно розуміють, які це матиме наслідки. Значить, навіть не говоримо про найгірший тут можливий сценарій, але будь-який теперішній сценарій, він шкодить безпосередньо Америці і американським інтересам, точно з тих причин, які ви були згадали. Американський авторитет спаде, шалено. Як же можна довіряти країні, яка не готова підтримати своїх союзників? Це зрозуміла річ. Не тільки те, перемога, навіть частинна перемога Росії означатиме подальша дестабілізація Європи, подальша дестабілізація Євразії.
Середнього Сходу, інших там континентів тощо. Це, я би сказав, більшість аналітиків, розумних і навіть напіврозумних повністю це розуміють і це постійно наголошують, що слухайте, що ви робите? Тут не йде мова тільки про Україну якусь далеку, маленьку. Тут йде мова про Путіна і його імперські плани щодо Європи, Євразії тощо. Ви хочете таке? Ви хочете, по-перше, собі самому дати знов поличника, а по-друге, чи ви дійсно хочете, щоб американський авторитет впав, щоб відбулася дестабілізація Європи, можливо, навіть і дестабілізація Америки і так далі, і так далі. Так що, я би сказав, так як я вже сказав два рази, вибачте, та я повторююся, але величезна більшість це розуміє і це постійно наголошує. Проблема в тому, що ті радикали-республіканці, а вони, до речі, меншість, їх, скажімо, 25% Палати представників, може, третина всіх республіканців в загальному, їм це все одно. Їх це не цікавить. Їх світ не цікавить. Їх геополітика не цікавить. Для них єдине важливе – це Америка. І це, розумієте, такі думки, вони мають довгі, глибокі корні в американській історії перед Першою світовою війною. Америка в основному загальному не хотіла брати участь, не хотіла робити інтервенції в Першу світову війну. Це потривало, це Вуджро Вілсон, тодішній президент, він там бозна що виробляв. Те саме в Другій світовій війні. Якби не Рузвельт, президент, то хто значить, Америка би війшла в війну тоді, коли війшла. Так що є довгі корні, і республіканці теперішні, вони просто їм просто все одно, що світ думає, їм в кінці кінців неважливо, чи буде дестабілізація Європи, чи буде дестабілізація України, Росії, все одно. Головне, американські інтереси, які б вони не були. І, звичайно, інтереси дефінюються в дуже вузькому сенсі слова. Значить, інтереси домашні. Інтереси домашні, такі чи інші, звичайно, їх підхід досить такий правий, але як би не було, він стосується Америки і тільки Америки. І те саме до великої міри стосується самого Трампа. Пам'ятаєте, за часів його першої каденції, він фактично відвернувся від Європи і від країн НАТО, а тепер погрожує взагалі не тільки відвернутися від країн, які не сплачують достатньо там коштів на безпеку. Він готовий підтримувати навіть російську агресію. Можливо, він це серйозно говорить, можливо, що це просто якесь базікання з його сторони, але як би не було. Якщо це кандидат на президента і можливий президент, він чи вона не має права такі дурниці говорити. Хіба що дійсно має на увазі щось таке зробити. І розумієте, і так що республіканці разом з Трампом, це свого роду таке, знаєте, яке їхало таке здибло. Вони один одного підтримують. Вони вузьколобі, не дивляться на ширший контекст, не дивляться на наслідки американської поведінки для світу. І вважають, що буде, то буде. Головне, щоб Америка була знову великою, сильною і так далі. Але для багатьох, як вже сказав, вони не розуміють, що теж із це залежить від ширшого глобального контексту. На щастя, більшість людей це розуміє. Але, як знаєте, це все зводиться до одного чоловіка, Майк Джонсона. І він фактично є ця така дуже пересічна людина. Вона тримає у своїх руках долю цілого світу. Уявіть собі, до чого ми докотилися. Якби то принаймні був президент, ну, зрозуміла річ, найсильніша, найвпливовіша людина на світі. Окей, це має якийсь сенс. А тут якась нікчемна людина з якоїсь Луїзіани, який ніколи не грав будь-якої важливої ролі в політиці, а тим більше в зовнішній, від нього все залежить. Ну це жах.
Як вам здається, наскільки виправдані зараз ті страхи, які на тлі цього всього, що відбувається в Сполучених Штатах, усвідомлюють в Європі, що в разі перемоги Трампа Америка може піти з Європи, і європейці залишаться один на один із цією загрозою з боку Росії і з необхідністю підтримувати нас без американської допомоги? Чи дійсно може Америка от вдатись до такого ізоляціонізму, якщо Трамп переможе? Чи є там якісь стримуючі механізми в Америці, щоб цього не відбулося? Ну, розумієте, найбільш такий стримуючий фактор, то це сам Трамп. Бо з однієї сторони він божевільний, розумієте, ну, слухати його інколи... Непередбачуваний, як мінімум. Так, але, скажімо так, ну, я скажу відверто, це є людина, яка є некомпетентна, яка є божевільна, яка повністю нічого про світ не розуміє. Кінець, точка. Я це констатую як факт Божий. Але рівночасно, як ви були зазначили якраз секундочку тому, він непередбачуваний. Він може розпочати Третю світову війну з Путіним, бо йому захочеться. Він може з іншої сторони продати Україну Путіну, якщо йому захочеться, розумієте? І ніхто не знає точно, що він зробить. В минулому, як знаєте, він все-таки удобрив передачу Україні джавелінів. Ну і він це постійно підкреслює. Ви дивіться, я це зробив, чому ж би я мав віддати? Ну, і, ну добре, це зробив раз, але чи зробиш другий раз? Невідомо. Це просто невідомо. Відвернувся від Європи, але, як самі знаєте, не покинув повністю, міг це зробити. Отже, ми не знаємо, коли він говорить про те, що готовий продати Європу Путіну, чи він це просто говорить, щоб перестрашити європейців. Ну, це як мінімум. Це як мінімум. Чи він це дійсно має на увазі? Це ми не знаємо. І ніхто фактично не знає. Є інший стримуючий фактор. Значить, так що його божевільність, вона має... певні тут, так би сказати, можливі позитивні наслідки. Бо так же само, як ми не знаємо, що він зробить, то тим більше Путін не зрає. І він може зробити таке, а може зробити щось зовсім інше. Розумієте, це є людина, яка зустрілася кілька разів з диктатором Північної Кореї і говорила про те, що вони переписувалися як два коханці. Ну, розумієте, з однієї сторони це божевілля, з іншої сторони – він був перший президент, який так і відважився на такий крок. Ну, він нічого особливого не досягнув, але все-таки пішов, зустрівся і там поцілувався разом з Кімом. Але є другий фактор. Путін і Трамп представляють себе як таких представників, гіперпредставників гіпермаскулінності, гіпермачизма. Трамп постійно це наголошує, який він з жінками, як його всі люблять, який він сильний. Ну, про Путіна то ви краще знаєте навіть, як я. І тут є цікавий момент. Чи Трамп готовий буде піти на уступки Путіну? Бо це фактично завчатиме, це не буде в його очах компроміс. Та один і інший погодилися на таку чи іншу якусь там розв'язку серйозного питання. Ні, це буде, він фактично таким заявлятиме, що він є підлеглий, він є слабший від цього гіпермаскулінного фашиста, який володіє Кремлем і всією Росією. Чи Трамп готовий на таке? І навіть, незважаючи на ті моменти, чи він дійсно представляє гіпермаскулінність, як самі знаєте, він є арогантним нарцизом, він егоїстом шаленим, він завжди правий, він говорить про себе, що він геній. Такого генія ще в історії світу ніколи не було. Чи цей геній, чи цей мужик, чи він готовий піти на якісь такі компроміси з таким іншим генієм і мужиком, значить, піддатися йому. Ну, тут є знак запитання. Я не знаю. Але є тут певна надія, що в цьому випадку його мачізмо, його ця відданість цьому поняттю мачо, вона може навіть і мати певні позитивні наслідки. Але розумієте, я не певен. Це я, так би сказати, хапаю за соломки. Надіюся, що тут це матиме якийсь вплив на нього. Бо в кінці кінців це є некомпетентна, божевільна, дурна людина.
Як взагалі так сталося в Америці, що от я буквально сьогодні дивилася там соцопитування, які проводили в Америці щодо Трампа і щодо Байдена. Трамп, з того, що видно сьогодні по цифрам, обходить Байдена в більшості там штатів. Але люди кажуть щодо Байдена, ті навіть хто його підтримує, що їх найбільший сумнів, що він надто багато років йому, і це стримуючий фактор для них, щоб за нього голосувати. А про Трампа навіть ті, хто його підтримують, визнають, частина з них, що він надто от непередбачуваний, і це їх відлякує. Як так стало, що дві таких фігури вийшли от перед фінал гонки президентської, і люди змушені обирати з них? Та, ну, знаєте, до певної міри це просто збіг обставин. Є традиція в Америці, що президент, який виграв першу каденцію, старається тоді виграти і другий. Так що це було до передбачування ще 5 років чи 4 роки тому, що Байден кандидуватиме. Ну, хіба що встав собі якийсь там страшний випадок. Так що це було до передбачення. І вже тоді, ще 4 роки тому, всі говорили про те, що якщо він другий раз йтиме на президента, він матиме 81 рік. Так що це до певної міри просто є продовженням американської традиції. З Трампом є цікавіше питання, бо все-таки він був кандидатом, програв, а тепер стільки цих різних процесів і судів, які, в принципі, могли би закінчитися певною катастрофою для них. Але він представляє якраз і ту меншість американську, хоча вона і відносно велика, це маємо на увазі 30-35, може навіть 40% населення, які є тими лузерами з однієї сторони. Я маю в сенсі це і в негативному, і в такому нейтральному сенсі. Це є люди, які не скористалися з глобалізації, які є відносно менше освічені, серед яких є поширена наркоманія, різні інші соціальні проблеми, які до тої чи іншої міри є більш безробітні, ніж інші. Так що це є та середина Америки, а вона досивно є серединою, правда? Бо узбережжя східне і узбережжя західне є відносно ліберальними, успішними, люди тут непогано заробляють, здоров'я є на вищому рівні. Так що зі всіх точок зору ці люди, ну, є лузерами, є люди, яким не пощастило. Вони ще до того набагато більш релігійні, ніж люди на Сході і на Заході. Отже, таким чином тут є цей момент релігійний. Вони себе почувають дуже покривдженими. Вони вважають, що Америка колись була кращою, оскільки вона була кращою для них. Тепер вона пішла на пси, тим більше є всі ці іммігранти, особливо іспаномовні, які нас не розуміють, які беруть наші роботи тощо. І Трамп їм дуже промовляє. А такі ліберали, особливо з Каліфорнії, чи з Вашингтону, чи з Нью-Йорку, які освічені, які говорять іншою мовою, які поділяють до великої міри зовсім інші культурні і моральні вартості. Під тим оглядом, розумієте, ця боротьба в Америці, ця поляризація, яка відбувалася до певної міри, може навіть і до великої міри, є спричинена тою боротьбою вартостей. Вони консервативні, тут ліберальні. І як самі знаєте, лібералізм в Америці, він набрав певні форми, які навіть і хвилюють лібералів. Коли йде мова про трансгендерність і так далі. Ну, це багатьох людей якось хвилює. Чи вони оправдані, чи ні, це не в тому питання. Просто їх хвилює. І їм якось важко погодитися. Є ця політкоректність, яка дуже поширена. І, звичайно, консервативні коментатори, вони це розтрублюють. Яке враження, що всюди є трансгендерні люди, що всюди політкоректність. Це неправда. Але, звичайно, це можна дуже легко використати, бо самі ліберали на це дуже надаються. Вони легко попадають в таку пастку. Їх представити як якихось там дикунів радикальних, які хочуть зі всіх людей зробити трансгендерних, це аж занадто легко.
Отже, маємо тоді такий цей двобій в суспільстві, цей розкол, і це вже фактично розкол. Тут говориться переважно про поляризацію, а це більше, це є розкол. Ліві, праві, ліберали, консерватори, як би їх не назвати, лузери, успішні, щось в тому роді. І Трамп є представником тих лузерів. А тут, звичайно, уявіть собі, як він це зробив. Бо він все-таки мультимільйонером. До речі, походить з Нью-Йорку. Він мав би бути з тої сторони. Він у своїй поведінці, у своїх маєтках представляє тих, а не тих. Але його дискурс, розумієте, його брутальність, його вживання образ, зливих фраз, речень, його така, ну, така просто, ну, грубість, його невміння склеїти речення логічне. Все це людям імпонує, бо як, а саме тому, що вони так же само говорять, як він. А приходить якийсь Обама, вже незважаючи на те, що він афроамериканець, який говорить повними реченнями, який виглядає як якийсь там інтелігент. І, до речі, Байден теж, правда? Ну, він – це як людина з Марсу, розумієте, для багатьох людей. Вони його не розуміють, і вони відразу його відпихають. Тут щось таке трохи подібне до того, що було в Україні за часів Януковича і з Донбасом. Попри те, що Янукович був свій, він був наш, правда? І щоб він не представляв, голосуємо за, бо він наш. І щось там у раді, щось там, і подібна тут динаміка теж і в Америці. Ще я вас хотіла запитати, яке враження справило на американців інтерв'ю, яке Карлсон брав у Путіна? І, в принципі, чи мало воно там настільки, там, не знаю, гучний резонанс, якийсь вплив, як нам тут уявляється? Бо нам здавалося, що це, ну, така якась історія мала би бути негативною для України, якби те, що Путін може напряму говорити там з американською аудиторією, звертатись до них, і це побачить багато людей, і сприйме ту його брехню, якусь її частину, за чисту монету. Але сьогодні, наприклад, сам Такер Карлсон сказав, що деякі речі в тому інтерв'ю він сам вважає маячнею. Чи, в принципі, там це десь звучало отак в інформаційному просторі, як ми собі тут уявляємо? Ну, я прочитав досить багато різних відгуків, ну, серед, знову ж, це коментатори, аналітики тощо, але я старався читати і лівих, і правих. Ніде я не знайшов якогось особливого ентузіазму. Багато людей, включно зі мною, ну, дуже скритикували так Карлсона і взагалі інтерв'ю. Але навіть ті, які мали би його підтримати, вони не виявляли особливого ентузіазму. Вони бачили, що це не був вдалий, що це не було вдале інтерв'ю. Так що щодо, ну, скажімо, так званої політичної чи інтелектуальної еліти, то я би сказав, що інтерв'ю мало в найкращому випадку ніякий вплив, а в найгіршому шалено поганий. Щодо самих американців, то Я певен, що ні один американець, я маю на увазі рядовий американець, собі якийсь там Джон Сміт, ні один американець не дивився ціле інтерв'ю. Я навіть готовий, я певен, що за 2 хвилини, якщо вони включили інтерв'ю, вони зразу виключили, коли Путін почав говорити про Рюрика в 1862 році. Змієте? Так що я абсолютно певен, що інтерв'ю ніяк не вплинуло на ніякого рядового американця і таким чином не мало ніякого ні позитивного, ні негативного, ну абсолютно ніякого впливу на публічну думку. Беріть, будь ласка, під увагу, що, по-перше, в сучасному світі, а тим більше в цій країні, в Америці, люди мають терплячість на дуже коротенькі вістки. Знаєте, ну це під впливом соцмедії, але взагалі Америка такою просто є. Люди мають витривалість слухати як максимум 10 хвилин. Ну, і це вже коли навіть і цікаві речі, розумієте. Ну, звичайно, коли йде мова про футбол, то готові послухати півгодини. Але про якусь там політику, про якогось Рюрика, про якусь історію, ну це
абсолютно дурня. І піти Могилюном – це і провал самого Путіна, бо він все-таки мав нагоду безпосередньо поговорити, простягнути руку чи руки самим американцям і якось людина на людину з ними поговорити. І він мав зразу сказати: давайте, мої кохані американці, я вас розумію, щось в тому роді, і закінчити інтерв'ю за 15 хвилин. І тоді, можливо, хтось би послухав. Можливо. Я тоді навіть і в таких обставинах не дуже переконаний, але хтось би послухав. А дві години якоїсь маячні про Гітлера, про Польщу, про Рюрика. Ну, розумієте, ну це абсурд. Це абсурд. Так що, іншими словами, інтерв'ю, воно просто доказало, яким є Путін, просто балакуном. І рівночасно показали, яким є фактично Карлсон, пустою фігурою, яка фактично нічого про нічого не знає. Останнє у мене до вас запитання. Знаєте, яке ми минулого разу, коли з вами говорили, говорили в тому числі про те, що неминучим сценарієм закінчення цієї війни мав би бути там розпад Росії, і що ви вірите в те, що це колись таки станеться. Як вам здається, ті настрої, які зараз формуються, ті страхи Європи, яка розуміє, що, можливо, вона буде наступною після України, і їй треба готуватись. Чи наближає це їх до того, до думки про те, що не треба боятися, щоб кремлівський режим впав, і що Росія може і має бути знищена? Чи здається вам, що ці настрої змінюються от в цей бік? Ну, тут є два окремі питання. Знаєш, перше питання є, чи Росія є загрозою для Європи? І тут за останніх кілька місяців, ну, принаймні за останніх два роки, змінилося ставлення до цього питання в Європі. В Америці теж, але тим більше в Європі. Ви розумієте, коли такий, як Оляф Шольц, людина, яка фактично, ну, такі, на приблизно така сама, такий самий, як Майк Джонсон, це людина, ну, зовсім пересічна, яка особливої ролі в політиці ніколи так дуже не грала. Коли людина така, яка під впливом і Шредера, і Меркель, і взагалі під впливом німецької, довгої німецької традиції свого роду такого пропутінського нейтралітету, коли він раптом став яструбом, то зі всіма там умовами, звичайно, він є 100%, але він готовий надавати Україні зброю, говорить постійно, як і інші німці, не тільки генерали, але німці говорять про можливу війну з Росією. Те саме в Скандинавії, коли Макрон говорить про можливість присутності французьких солдатів на території України. Хай буде, що це просто якась там фантазія з його сторони. Але, як бачите, дискурс, менталітет, ставлення до цього питання Росії змінилося. Колись легковажили. Ну, колись взагалі не було загрози. Ну, 20-30 років, все гаразд, Путін чудовий, все буде нормально, не можна собі ніяких проблем уявити. Тоді було усвідомлення загрози, ну, може, не для нас, європейців, але для України до тої чи іншої міри, може, для поляків, може, для естонців. А тепер же говорять про загрозу для Скандинавії, для Німеччини, Польщі тощо. Це величезна зміна. І це, звичайно, спричинила це сама Росія своєю поведінкою в Україні і рівночасно такими заявами, як то постійно робить цей божевільний Медведєв. Ну, знаєте, навіть якщо він наполовину говорить з переконанням, то це страшно слухати такого божевільного. Він навіть і більш божевільний, як сам Трамп. Це собі важко уявити, але це факт. Так що питання номер один. Чи вони готові зрозуміти, що є загроза? Так. Вони це розуміють. І під тим оглядом тиск Трампа і республіканців, значить, ми готові від вас відступити, може навіть вас покинути, він має певний тут позитивний наслідок, оскільки він примушує нарешті самих європейців серйозно ставитися до власної безпеки і до безпеки країн, України зокрема,
які мережать на Європейському Союзі і НАТО. Це позитивно, бо вони, як знаєте, там тільки, ну, 5 чи скільки країн видають стільки, скільки вони самі обіцяли видавати ще 10-15 років тому. А в принципі всі інші мали би піднести свої витрати, свої кошти на оборону. Так що це позитивно. Чи вони готові прийняти позитивну можливість розпаду Російської Федерації? До того, що не дійшло. Є поодинокі голоси і в Америці, і в Європі. В загальному настрій такий же самий, як був 2 роки тому, що це можлива загроза для безпеки Євразії, для нашої безпеки, бо знає, чим то закінчиться, може бути громадянська війна, може бути хвиля втікачів. Ну і це все, що можна до тої чи іншої міри сприйняти. Найбільша небезпека, принаймні з точки зору європейців, американців, це те, що коли буде колапс, коли відбудеться колапс Росії, тоді питання ядерної зброї. Ну ви вже цей аргумент чули, чи вони, можливо, вживатимуть проти когось, чи, можливо, якийсь божевільний генерал викраде і продасть терористам. Ну, різні такі сценарії, які вже були представлені в різних голівудських фільмах, то вони фактично і належать до цього, ну, до сукупності цього страху, який відчувають європейці і американці. І вони до певної міри мають рацію, розумієте? Хто знає, чим то все закінчиться. Я далі є переконаний, мені здається, тут багато українських, а тим більше російських аналітиків теж є переконаний, що розпад режиму прийде скоріше чи пізніше, і коли розпадеться режим, тоді на черзі буде сама Росія. Чи це добре, чи, по-моєму, це дуже добре, але, незважаючи на те, по-моєму, це відбудеться просто тому, що вже є запущені різні сили, різні там тенденції в самій системі Російської Федерації, які хочемо чи не хочемо призведуть до такого кінця. При можливості завтра, якщо не завтра, то принаймні за кілька місяців, може за кілька років. Я далі бачу, що всі ці сили, всі ці тенденції, вони є присутніми, і вони ведуть і прямують якось в цей напрям. Так що з моєї точки зору, і з точки зору інших, які поділяють ці думки, питання не в тому, чи це позитивне, чи не позитивне, бо воно буде. Питання є, як запобігти тим найгіршим наслідкам, і як привернути те, що тоді постане на руїнах самої Російської Федерації, напрям нормальності, щоб це було відносно демократичної держави, чи принаймні хай буде відносно демократична, відносно свобідна Росія. Ну, я підчеркую відносно, бо я якихось там особливих ілюзій не маю. Але вона могла би стати більш передбачуваною без Путіна, без того фашистського режиму і без цієї імперії. Так що тут випливають зовсім інші проблеми і зовсім інші виклики для політиків. Для одних, як присупинити колапс Росії, по-моєму, це просто вже неможливо, вже ми вже перейшли цю червону лінію, а з іншої, що робити, щоб цей колапс був якнайбільш позитивним, а якнайменш негативним. Будемо стежити за цією еволюцією, цієї думки про чим має закінчитись Росія і коли. Дякую вам дуже за ваші думки. Олександр Мотиль був на «Є питання». Дякую. Я вам дякую. Як я обіцяла на початку тижня, нарешті мерч. Символічно в перший день весни хай з цього щось виросте. Від сьогодні є ось такі футболки, світшоти і худі з тими фразочками, які ви чуєте тут на каналі майже щодня. Ви зможете купувати і носити, і при цьому 40% від витраченого вами на це буде передаватись військовим. Тобто одягаєте себе, допомагаєте військовим.
Разом з модним маркетплейсом Каста, який допоміг нам все це втілити в життя, ми збираємо для початку 300 тисяч гривень на потреби роти БПЛА 12-го загону спецпризначення. Допомагаємо хлопцям, які палять російські танки, броню, піхоту на запорізькому напрямку закривати потреби. Що ми натворили для вас? Є питання. Названо, як ви могли здогадатись, на честь каналу. Назву придумала я після того, як мій колега Антон сказав ось це. Пане президенте, питання я задаю. Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор. Використовується фраза на позначення того, що певні речі навколо викликають питання і потребують пояснень. Промовляється з обличчям, яке виражає недовіру і підозру. Все ще є питання. Але може означати і відсутність відповідей. Є питання. Тон десь такий, але це вже інший мем, тобто мерч. Пояснюю на яйцях. Сподіваюсь, стане хітом. Названа на честь спроби Олексія Резнікова пояснювати технічними помилками завищені ціни на харчі для військових. Він цю фразу тоді використав, вона зажила власним життям, ми їй допомогли, правда, і стала замінником побутовому «пояснюю на пальцях». Вимовляється іронічно. Пояснюю на яйцях. Викликає, як правило, бурю емоцій. Пояснюю на яйцях? Блін, я не вдягну свою футболку. Ну і нарешті лот 3, якого біса. Названа на честь найкращого зробленого мною відео. Якого біса? Є питання. Які питання? Заставки до моїх інтерв'ю. Використовується на позначення обурення будь-чим навколо. Промовляється тоном, що демонструє крайній ступінь незгоди. Якого бляха біса? Отже, є питання, якого біса. Сам пояснюю на яйцях, на футболці, худі чи світшоті. Купуєте щось цього з доставкою на модному маркетплейсі Каста, демонструєте оточуючим громадянську позицію, а 40% від витраченого вами передається військовим. Як на мене, це бінго. Вибрати і придбати щось з цього можна і треба за посиланням, яке буде в описі під цим відео, або за ось цим QR-кодом. Мета наша, нагадую, зібрати 300 тисяч гривень. Дякую усім, сподіваюсь, це буде носитись.